Вітаю. Час новин. У Тернополі на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській частково обмежений рух через заміну трубопроводів, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. За його словами, надалі обмеження руху автотранспорту відбуватиметься без зупинок громадського транспорту. Частково перекриють проїзд таких доріг. До 21 червня перехід від котельні, що на вулиці Київській, 3С до магазину «Зайка», вулиця Київська, 16А. До 26 червня – міжбудинкові проїзди на вулиці Протасевича, 4, 6 та 8. До 1 липня – перехрестя вулиць Лесі Українки і Клима Савури та проїзд від вулиці Лесі Українки до 10-го будинку. До 10 вересня – проїзди поблизу будинків на вулиці Київській, 16 та вулиці Київській, 3. З 24 червня до 15 липня – міжбудинковий проїзд на вулиці Лесі Українки, вулиці Довженка. З 20 червня до 4 липня – міжбудинковий проїзд на вулиці Київська, 16, Київська, 18. 6 травня розпочали замінювати труби централізованого опалення на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській. Як повідомив тоді заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів, на заміну майже 2 кілометрів тепломереж виділили 53 мільйони гривень. За його словами, фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. Угоду з Європейським банком на заміну тепломережі у Тернополі уклали наприкінці 2014 року. У Тернополі розпочали ремонтувати дорогу на вулицях Котляревського, Чехова та Новий Світ. Роблять це 12 робітників підприємства підрядника «Авакспроф», повідомив майстер бригади Анатолій Вітек. За його словами, гроші на це виділила Тернопільська міська рада. Зараз почали поточний ремонт вулиця Чехова. От відфрезерували, вже майже закінчуємо, переїжджаємо на вулицю Новий Світ. Після того вулиця Наливайка, вулиця Білецька і вулиця за Рудкою. То маємо все, фрезеруємо. Друга бригада зараз вже почала асфальтувати на вулиці Котляревського. Зараз працює бригада, асфальт ложать вже. І зразу за нами вони автоматично переходять на вулицю Чехова і асфальт закладають. Площа ремонтних робіт на цій вулиці 60 метрів квадратних, повідомив майстер бригади Анатолій Вітик. О 12-й годині на вулиці був затор. Через 20 хвилин двоє працівників відрегулювали рух. Водії рухались однією смугою. О 15-й годині ця бригада виконувала фрезерувальні роботи на вулиці Новий Світ. Тернополянин Андрій Оліховецький розповів свою думку щодо ремонту на цій вулиці. Дуже чудово. Не то, що були побиті асфальти, коляски не було як пройти, а зараз нормально можна ходити спокійно. Немає ніякого дискомфорту, все нормально. Водій Володимир Романко каже, для нього цей ремонт спричиняє дискомфорт. Ви бачите, що ні міліції стоїть, ніхто не регулює нічого, все хаос, хто собі як хоче, так їде. Якось воно повинно бути трошки, певно, що продумано, логічніше. Там світофор не працював сьогодні, ні міліції, нікого. Всюди десь зразу стоїть міліція і починають регулювати, а так тут хаос просто. Це не треба робити ночі. Отакі мілкі ремонти роблять ночі в цивілізованому країні. Ну а тут і днем роблять, і пробки. За словами головного інженера відділу технагляду Ярослава Копчі, цього тижня поточний ремонт проводиться ще на вулицях Бережанській, Волинській та Морозенка. Заміна метра квадратного верхнього асфальтного покриття коштує в середньому 500 гривень. Товщина асфальту коливається від 5 до 10 сантиметрів. Після зимової періоду, ну, при складних погодних умовах, утворилося сильне руйнування асфальтобетонного покриття вулиць з міста і утворилось дуже багато глибоких вибоїв. Ми практично з січня місяця почали роботи з ліквідації тих вибоїв, але буквально кожен тиждень, кожен місяць продовжується далі інтенсивне руйнування асфальтобетонного покриття, оскільки воно влаштовано ще в 60-ті роки, в 70-ті, 80-ті, в 90-ті роки. І тому воно вже декілька разів пройшов міжремонтний термін. По факту всі вулиці, які знаходяться в місті, вже треба було
4-5 разів робити капітальними ремонтами. Тарас Бурак, Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини. За словами Ярослава Копчі, від початку року на ремонт доріг виділили 23 мільйони гривень. Зараз ці кошти майже використані, залишилось близько 200 тисяч гривень. Після цього управління житлово-комунального господарства має провести ще один тендер на закупівлю ремонтних робіт або виділити резервні кошти. Ми звернулися до начальника управління інженерно-транспортної інфраструктури Тернопільської міської ради Андрія Дроздовського за коментарем про те, чи будуть виділяти кошти на ремонт інших вулиць в Тернополі. Коментар він надасть сьогодні. Сьогодні о 19-й годині відкриють виставку «Плурарія Тантум. Лише множина» львівської художниці Олени Якимової. Репрезентуватиме картину у жанрі абстракціонізму. Мисткиня буде у Тернопільській галереї «Бункермус», повідомила прес-секретар арт-галереї «Бункермус» Анна Золотнюк. Ця виставка складатиметься з різноманітних абстрактних полотен, і деякі з них майстриня групує таким чином, щоб вони взаємодоповнювалися. І завжди, коли вона групує їх, залишає одне вільне місце, пояснюючи це тим, що всі ми взаємодіємо з певними обставинами, з часом, з іншими людьми, і ця взаємодія є завжди варіативною. Тобто, залишаючи місце у своїй експозиції, вона показує, що з часом все може змінюватися. Олена Якимова розповідає, що її надихнуло на створення цих робіт місто, його впорядкованість і його хаос. Але також зазначає, що хоча були реальні прототипи, які її надихали, вони полотна настільки абстраговані, що власне ці прототипи просто вже стерлися і залишилася чиста абстрактність. Олена Якимова народилась 4 січня 1986 року у Львові. У 2007 році закінчила Львівський державний коледж декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша. У 2009 році закінчила Львівську національну академію мистецтв. З 2015-го викладач кафедри монументального живопису у Львівській національній академії мистецтв, член спілки дизайнерів України, авторка виставки «13 молодих єврейських художників». Це всі новини. Гарного дня і на все добре.